Незламна країна, незламні українці. Поговоримо трохи далі про весну і про посівну. Оту справжню, а не обіцяну. З нами Денис Марчук, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. Вітаю вас, пане Денисе. Добрий день. Пане Денисе, готуємось до посівної, я так розумію, і була інформація, що цьогоріч посівні площі в Україні зменшуються на 7 мільйонів гектарів. А це фактично на одну чверть, правильно? По яким областям? Власне, ми беремо за основу окуповані до цих пір території, ми беремо за основу території, де йдуть активні бойові дії, і, власне, де окуповані частково території, тому що у нас там знаходяться землі в замінованому стані, на яких не можна проводити робіт. Власне, це продемонструвала кампанія озимих культур, власне, теж на Харківщині значна частина полів не засіяна, так само на Херсонщині, через що? Через те, що або поля в такому знаходяться стані через бомбардування, на яких не можна здійснювати роботи, або вони реально заміновані. А сьогодні замінування – це одне із пріоритетних завдань, яке стоїть перед Кабінетом міністрів України, для того, щоб дійсно таких кількість площ було зменшено, тобто можливості засіювати ставало більше. І, звичайно, що на сьогоднішній день це близько 25%. Якщо в найближчі там, місяць-два вдасться розширити перелік земельних ділянок, які будуть розміновані, значить буде скорочуватися частка. Але на сьогоднішній день констатуємо, що дійсно порядка 25%, на жаль, території України не буде задіяно під час посівної кампанії. І це порядка 7 мільйонів гектарів землі. Ви згадали Харківщину, де ще точно не будуть засіватись? Ми так розуміємо, що це Херсонщина, Миколаївщина, а Херсонщина, Миколаївщина – це, ну, якби наші родючі. Ну, дивіться, Харківщина, я згадав в контексті, я не говорю про всю деокуповану територію Харківщини, я говорю про окремі частини, де, власне, може бути значна частина замінування або такі, що не придатні для здійснення будь-яких робіт. Так, ми говоримо з вами про Миколаївщину, Херсонщину, особливо це правий берег, який в листопаді ми звільнили. А, на жаль, через те, що там до цих пір відбуваються постійні обстріли з боку лівої частини, а особливо, коли йшли активні бойові дії, то підприємства зазнавали важких обстрілів. І дійсно сьогодні, щоб почати кампанію по розмінуванню, потрібна дуже велика частка коштів. І ми при нагоді, звичайно, говоримо сьогодні з нашими міжнародними партнерами для того, щоб був сформований певний фінансовий фонд підтримки деокупованих територій. Адже від того, наскільки будуть вчасно знайдені кошти, залежить не лише продовольча безпека всередині України, можливість засіяти товаровиробникам, від цього й залежить можливість здійснення нашого потенціалу експорту. Тому що ми з вами пригадуємо, що з перших днів війни світ дуже відчув нестачу українського продовольства через заблоковані порти. І якщо зараз навіть там зернова ініціатива буде далі продовжувати працювати, але нам не буде що збільшувати експортний потенціал, тому що ми не засіємо достатньої кількості на експорт продукції, світ це теж буде дуже відчувати. Тому, власне, сьогодні активно на рівні і президента України, і парламенту в різних комісіях міжпарламентських, і ми, як Всеукраїнська аграрна рада, нещодавно проводили розмову з екс-прем'єр-міністром Британії паном Джонсоном щодо можливості створення такого фінансового фонду, який би допоміг аграріям ці складні часи. А фінансовий фонд – це одне, але є ще ж мають бути можливості. Я пам'ятаю, ми колись говорили з представниками ДСНС, це ще тільки була Київщина звільнена, і вони казали, що в них пріоритет перше – це, звісно, там міста і села, де люди живуть, і друге зразу – це поля, ну тому що всі розуміють, що таке агро для України. Чи є засоби в нас, щоб це розміновувати? Ну, однозначно, коли ми говоримо про фінансування, ми маємо на увазі збільшення кількості експертних груп, да, груп з розмінування, в тому числі за допомогою наших іноземних колег, які мають досвід роботи в межах кампаній, які проводили, наприклад, або в Африці, або під час там інших бойових дій, які відбувалися по світу, і вони мають можливість такого досвіду застосувати на території України. Ми говоримо про залучення, розширення і закупівлю різноманітного обладнання, в тому числі техніку. А техніка на такі процеси, вона є досить коштовною, чого варті лише там спеціалізовані машини, які задіяні руху по полям для того, щоб сказати, не підставляти людей, да, живу силу, для того, щоб машина йшла і розміновувала. Це, ну, десятки мільйонів доларів. Відповідно, навчальні кошти потрібні для навчання фахівців, в тому числі на території України. Тому що ДСНС дійсно робить все можливе
що в контексті сьогоднішніх умов від них залежить, але фізично навіть людей не вистачає для задіювання всіх процесів. Але нещодавно було сформовано в рамках робот Кабінету міністрів України таку штаб, да, назвемо його, чи комісія з гуманітарного розмінування, яка буде ставити першочергові завдання. Так, на сьогоднішній день першочерговими завданнями це розмінування гуманітарного напрямку життя наших людей. Да, ми говоримо школи, дитячі садочки, інші соціальні там об'єкти інфраструктури України. Але ми просимо, щоб паралельно також відбувалося і розмінування полів, тому що власне від розмінування полів ми говоримо лише про експорт і внутрішнє забезпечення на багатьох територіях сільської місцевості. Аграрний бізнес є бюджетоутворюючим бізнесом, тобто люди, які створюючи певні робочі місця, сплачують податки, дають можливість людям заробляти. Таким чином, ми повертаємо людей до нормального активного життя, і таким чином ми повертаємо тих людей, які через події війни змушені були виїхати. І сьогодні, коли буде розміновано поля, будуть повертатися життя в села. Таким чином, ми даємо шанс на відновлення економічної спроможності цих регіонів по забезпеченню людей роботою, сплатою податків і покращенням інфраструктури на цих територіях. А ще, окрім замінованих полів, яка ситуація для фермерів з добривами, з пальним, з технікою? З добривами, ну, це, власне, один із додаткових також моментів, який сьогодні буде неповною мірою забезпечувати можливість здійснення посівних робіт. Зокрема, власне, відсутність коштів за рахунок неможливості продавати своє збіжжя за ринковими цінами призведе до того, що ми дійсно замість там 100% внесення мінеральних добрив, через їх здорожчання аграрії будуть вносити від 40, ну, максимум до 60% від потреб, які потребують на один гектар, тому що добрива зросли там в 2-3 рази, засоби захисту рослин зросли порядка 20%. Ну, ми проговоримо, фактичний ріст цін відбувся по всіх елементах складових, які застосовуються під час посівної кампанії. Також ще додатковим навантаженням є мобілізація. Ми розуміємо, що потрібно боронити Україну. І сьогодні ми намагаємося вирішити процес з мобілізації на сільській території для того, щоб залишити професійних, фахових людей, які допомогли здійснити цю кампанію. Інакше ми без людей теж багато чого не зможемо зробити. Це теж один фактор, який з важливих, який сьогодні впливає на аграрну роботу на території України. А якось змінилася процедура бронювання для працівників аграрних підприємств порівняно з тим умовом, що було минулої весни? Нещодавно було затверджено нові умови бронювання, в тому числі для всіх категорій бізнесу, в тому числі для сільгосптоваровиробників. Там є певні визначені критерії по сплаті єдиного соціального внеску, сплаті податків. Окремо визначена категорія, як критично задіяні підприємства під час війни, які дають можливість теж здійснювати мобілізацію. І, власне, виходячи з цих сьогодні завдань, будуть формуватися списки, які будуть затверджуватися профільними відомствами. Ну і там буде певний перелік професій, які будуть попадати під мобілізацію для здійснення цих робіт. Власне, аграрії про це ознайомлені, тому сьогодні йде активна робота з бронювання українських людей на аграрних підприємствах в Україні. А пане Денисе, а є умовно ще у фермерів українських якийсь запас? На чому вони тримаються? Бо ми знаємо, що було цього року, в 2022-му, я маю на увазі. І, ну, не у всіх є запас, там навіть насіннєвий матеріал купити, підготуватися. Там, можливо, і кредити не всі ще повиплачували за минулі і позаминулі роки. Дуже вірно ви сказали, запас був. У 22-му році він частково зберігався, тому що дійсно на власних силах, на власному ентузіазмі, на власних фінансових ресурсах, на можливості певної кооперації один між одним ми пройшли посівну весняну кампанію, збиральну кампанію влітку і посівну ще частково озимих культур. Сьогодні ця фінансова подушка, вона фактично вичерпала свою спроможність, і для людей дуже важливим питанням, де ж знайти ці кошти. І залишається надія, що активно запрацюють державні програми в системі кредитування на загальних умовах, де аграрії також беруть участь. Мається на увазі програма 579. На сьогодні там виділені часткові кошти, здається, близько там
30 мільярдів, які можна буде задіяти в роботу для аграрних товаровиробників. Сьогодні ведуться розмова з міжнародними фінансовими інституціями, які виступали теж гарантами фінансування на пільгових кредитних умовах. І нещодавно відбулися слухання в аграрному комітеті Верховної Ради України, де ми, Всеукраїнська аграрна рада, піднімали питання про пільгове кредитування для деокупованих територій, власне, для того, щоб знайти кошти, в тому числі для аграрів, про яких ми з вами згадували на початку роботи. Тому що, коли вони перебували в окупації, вони ніякої фізичної господарської діяльності не здійснювали, тобто ніяких коштів вони не заробляли. Більше того, те, що було на їхніх підприємствах, або зруйновано, або викрадено, вивезено, і ніяких коштів за це вони не отримували. Тому на підготовку до посівної кампанії цих людей взагалі немає будь-якого фінансового ресурсу. Тому це окрема програма, яку сьогодні потрібно думати і знаходити кошти для їх підтримки. За тих умов, які зараз є, які ми з вами проговорили, наскільки зменшиться врожай від цієї посівної? Ми зразу кажемо, що голоду в Україні не буде, це йдеться про експортні наші потужності, які так, теж класно, важливі, бо це валютна виручка. Ми говоримо більше дійсно про експорт. Ну, давайте доведу для прикладу. Якщо в цьому 22-му воєнному часі ми зібрали порядка зернових, я буду конкретно говорити за зернові культури, порядка 52 мільйонів, то прогноз на 23-й рік, що ця частка може становити не більше там 35-37 мільйонів тонн зернових. Тобто відчутно. Якщо ми прийняємо до порівняння до воєнного періоду часу, коли ми зібрали більше 80 мільйонів тонн зернових, то самі розумієте, втрата на рівні 50 мільйонів – це колосальні ресурси, які недоотримують через реалізацію всередині країни наші аграрні підприємства, недоотримує держава у вигляді сплачених податків через продаж зернових. Це великі втрати фінансові. І великі втрати для бюджету, так, погоджуюсь. Дякую дуже, Денисе, за цю розмову. Будемо з вами ще говорити, як триватиме ця посівна, що буде держава, що Дякую. Будуть давати партнери. А Денис Марчук був з нами, заступник голови Всеукраїнської аграрної ради. І говорили, власне, про майбутню посівну. Вона буде непростою для України. Вже була інформація про те, що посівні площі цього року зменшуються в Україні на 7 мільйонів гектарів. Це 25%. Це чимало. Мала частина, відповідно, ми матимемо і менші врожаї. Одразу ще раз наголошуємо, не йдеться про загрозу продовольчої безпеки безпосередньо Україні. Голоду в Україні не буде. А ми експортуємо чималу кількість нашого врожаю без втрат для себе. Цей експорт також важливий, тому що йдеться про валютну виручку для нашої держави, про податки, а отже і про виплати і соціальні, і нашим військовим. Тому це теж важливий аспект, і має бути якась допомога відповідно і фермерським господарствам, і агровиробникам. Йдеться і про розмінування, і про мінеральні добрива, і про насіннєвий матеріал, і про техніку, тому що є місця, де це або знищено, або вкрадено, або вивезено окупантами.